Апеляційний суд Волині змінив запобіжний захід грузину Беці Гуцерідзе, який мало не зарізав поліцейського. Адвокат потерпілого планує перекваліфікувати статтю, за якою судять обвинуваченого. Грузину Беці Гуцерідзе, який у Луцькому нічному закладі наніс 4 удари ножем поліцейському, частково змінили запобіжний захід. Зокрема, нещодавно Луцький міськрайонний суд ухвалив взяти під варту підсудного терміном на 60 діб. Проте призначив заставу у сумі 120 тисяч гривень. Таке рішення не задовольнило прокурора, адже підсудний скоїв злочин, уже гуляючи під заставою по іншій справі, по якій, до речі, навіть оголошено вирок. Відтак прокурор оскаржив заставу в апеляції. Врахувавши усі зауваження слідчого та прокурора, Волинський апеляційний суд прийняв рішення задовольнити клопотання, яке подало обвинувачення, та присудити підсудному запобіжний захід терміну на 60 діб без права внесення застави. Ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду Волинського області від 24 лютого 2020 року про обрання щодо Гуцерідзе Беки Гочаєвича запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою в частині застосування застави скасувати. Нагадаємо, інцидент трапився у Луцькому барі «Мелодія» у ніч з 21 на 22 лютого. Спочатку обвинувачений під час бійки розбив поліцейському голову. Проте на цьому конфлікт не вичерпався. Вже по завершенню конфлікту Бека Гуцерідзе підійшов до потерпілого і наніс йому 4 ножові поранення – 3 в грудну клітку та 1 у живіт. Нападнику пред'явили обвинувачення за статтею 121 – умисне нанесення тяжких тілесних ушкоджень. Проте в майбутньому адвокат потерпілої сторони має намір змінити обвинувачення на іншу статтю – замах на вбивство. Наталка Поліщук, Вадим Демчук для новин на часі.